Шановні закарпатці, улюблені брати і сестри в Ісусі Христі, святкуємо Різдво Христове, наближаються ці свята. І в цей час ми переживаємо вже більше 2000 років таємницю народження Ісуса Христа. В цій таємниці ми з вами святкуємо дар життя. Кожне життя є даром, моє життя є даром, твоє життя є даром. Але цей дар потрібно розкрити. Кожен подарунок потрібно розкрити, розпакувати. Так і з народженням Ісуса Христа. Нам його потрібно розкрити, щоб в повноті ми переживали це. Дякуючи його присутності в нашому житті, ми зможемо відкрити до глибини своє життя. Отже, я вам бажаю те, щоб це святкування Різдва Христового допомогло вам до глибини відкрити дар вашого життя. І нехай за святковим столом не бракує його присутності. Нехай Різдво Христове принесе нам мир у 2022 році в нашій країні і в кожній нашій родині. Господь і його благословіння нехай буде з вами.